На календарі 4 грудня, п'ятниця. Сонце зійшло о 7:18, захід о 16:06. Йде 12-та місячна доба. За народним календарем 4 грудня відзначається свято введення в храм Пресвятої Богородиці. У минулі часи цей день називали воротами зими. Введення прийшло, зиму привело. Погода цього дня може бути дуже мінливою, і морозною, і теплою. Якщо наведення похолодає, то зима буде суровою. Якщо сніг випаде до введення, то він може розтанути, а якщо після введення, то лежатиме аж до весни. А ось якою буде погода сьогодні, 4 грудня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 4 грудня 2015 року у Миколаєві та області мінлива хмарність, переважно без опадів. Вітер південно-західний – 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 773 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 78%. В Миколаєві нічна температура – 0 градусів, а в день – плюс 7. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується 0 плюс 4, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 8 градусів. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп на 4 грудня. Що віщують нам зірки? Овен – день перетворення космічних енергій. Несе розчарування і несподівані повороти долі. Ймовірно, новим планам і надіям не судилося здійснитися. Комерційні операції не принесуть очікуваного прибутку. Можливі всякого роду помилки і непорозуміння, любовні розчарування. Але не сумуйте, усе краще у вас попереду. Тільці. Ймовірні різкі зміни настрою, незрозуміле роздратування, коли здається, що все втратило сенс. Проявіть витримку і терпіння, і скоро хмари розійдуться. Зверніть увагу на здоров'я. У разі нездужання не слід перенапружуватися фізично і розумово, оскільки можливі травми і нервові зриви. Близнюки. День віднайдення нових джерел енергії. Очищення думок. Можливо, що вам вдасться благополучно завершити відкладені справи. Зверніть увагу на здоров'я. У разі нездужання зверніться до лікаря. Рак. Вам раптом може здатися, що все втратило сенс. Але скоро хмари розійдуться, і ви відчуєте впевненість у своїх силах. Зверніть увагу на здоров'я, і все буде добре. Лев – сприятливий день для активного відпочинку, прогулянок по зимовому парку або лісі, спілкування з близькими людьми. Не варто займатися важкою фізичною роботою або справами, що потребують скрупульозності або монотонності у виконанні. Діва – сьогодні вам особливо небезпечне перенапруження через зниження життєвого тонусу. Можливі всякого роду помилки і непорозуміння. Якщо ви потребуєте допомоги та підтримки, то зверніться до близьких родичів і старих друзів. Терези – несприятливий день. Тривожний стан вказує на те, що романтичні періоди закінчуються, а бажання досягти свого негайно, незважаючи на почуття партнера, зіпсує ваші подальші відносини. Відкладіть поїздки, подорожі і великі придбання. Крім того, вам треба постаратися зробити що-небудь в досягненні гармонії у власному будинку. Скорпіон. Сьогодні ви будете цілком здорові, якщо не брати до уваги деяку нервозність. Але все одне подумайте про зміцнення свого здоров'я, так як незабаром можливе загострення хронічних захворювань і виникнення нових. Цей день може бути відмічений новими зустрічами, несподіваними знайомствами. Можлива зустріч з давнім знайомим, який хвилював ваше серце. Стрільці.
Перетворення космічної енергії піднімуть ваш життєвий потенціал на таку висоту, що вам буде складно об'єктивно оцінити ситуацію. Ви ризикуєте помилитися або не врахувати деяких нюансів, які негативно позначаться на результаті. Уникайте непотрібних суперечок, невиключені емоційні спалахи, про які згодом ви будете шкодувати. Козиріг – день віднайдення нових джерел енергії, очищення думок. Покращаться подружні стосунки. День сприятливий для планування соціальних контактів і знайомств, які будуть носити довгостроковий характер і можуть згодом стати фундаментом для просування по службі, кар'єрі або фінансових надходжень. Водолій – цей день відзначений спокусами, обманами, можливі головні болі і погане самопочуття. У спілкуванні з людьми дотримуйтесь обачності, ймовірна, невірна інформація, брехня і обман. Сьогодні вам краще не втручатися ні в які суперечки та дискусії, інакше все обернеться проти вас. Риби. День сприятливий для поїздок і подорожей. Однак не всі риби зможуть це собі дозволити через нестачу грошових коштів. Так що виміряйте свої можливості заздалегідь. Будьте критичні до себе і справедливі по відношенню до близьких. Інакше конфліктні ситуації можуть перейти до скандалу. І це все на сьогодні. Хай береже вас Господь!